Здоров'я! Ми воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Людь». Виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщівка Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити Кліщівку. Працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!